У Києві поліцейські затримали двох місцевих грабіжників. Розшукували їх цілий місяць. І от нарешті вони попалися до рук правоохоронців. І тепер про все послідовно. До Дарницького управління поліції через лінію 102 звернувся місцевий мешканець з інформацією про те, що відносно нього було скоєно злочин, а саме його у власній квартирі було побито та пограбовано. Як виявилося, двоє чоловіків увірвалися до квартири господаря на вулиці Тростянецькій, зв'язали руки, побили та замкнули у кімнаті. А тим часом зловмисники забрали телевізор, банківські картки і, як тільки впевнилися, що винесли усе цінне, втекли. В ході відпрацювання слідчими з оперативними співробітниками карного розшуку було відпрацьовано можливі місця збуту викраденого майна, в ході яких було встановлено зловмисників. Ними виявились 28-річний і 31-річний мешканець Деснянського району. Двох зловмисників затримали, проти них відкрили вже кримінальне провадження за розбій. Тож чоловіки мають відповідати за скоєне по повній. Вони можуть загриміти за грати на 8 років.